привіт! В ефірі телеканалу ІРТ програма веселих жартів та гарного настрою «Полтава сміється». Ну і як завжди, ми ходимо містом і збираємо анекдоти, а автори найсмішніших зможуть отримати холодильник пива від фірми «Полтавпиво», а також смачний сюрприз від Глобинського м'ясокомбінату. Іде романтична пара, можливо, вона нам щось розкаже. Високо-високо в горах жив пастух. У нього було дуже багато овець і баранів. И вот пастух как-то летним днем выгнал своих баранов на вершину горы пастись. И вдруг прилетел орел, сложил крылья, упал, схватил самого большого барана и унес его в небо. Пастух взял ружье и выстрелил. И тогда орел упал на землю, а баран полетел дальше. Це навіть більше схоже на тост, але все одно дякуємо. Не кохайте жінок лікарів, вони кажуть наступний. Не кохайте жінок продавців, вони кажуть станьте в черку. Кохайте жінок педагогів, вони кажуть давай повторимо ще раз. Ми думаємо, що чоловіки точно знають справжні полтавські жарти. Доброго дня, можна вас на пару хвилин? Лише розповісти один анекдот. Всього лише розповісти один анекдот. Ні, ми спішні. Идет концерт, группа играет, все так дружненько, там что-то басист играет, тоже непонятное такое, но интересное такое, авангард-рок получается. Ну и тут звучит финальный аккорд, все так дружно замолчают, а басист начинает дальше наяривать, все быстрее, быстрее, по грифу бегает туда-сюда, пальцы там ну, просто мелькают. Пассажи один за другим, продолжается эта феерия просто минут 5 примерно. Тут финально дергает за струну, чуть-чуть небольшой вибрато делает грифом, уставший такой, но со счастливым лицом садится на комбик, вытирает пот со лба и говорит, фух, еле догнал. Приходить офіцер на огляд казарму, підходить до нього черговий, каже, товариш офіцер, за час мого чергування нічого не сталося, тільки зламали лопати. Він каже, які лопати зламали? Так, каже, зламали лопати, як ховали дохлих собак, і оце, яких дохлих собак? Та ну, каже, вони жареної каніни об'їлись і подохли, тому копали і поламали лопату. Якої жареної каніни? Та конюшня згоріла просто. Як конюшня згоріла? Та каже, прапорщик Іванов кинув бичок і загорілась конюшня. І... Так прапорщик Іванов не курить, так і ви б закурили, якби узнали, що знам'я штаба стирили. Бачу, нам сьогодні просто щастить на музикантів. Зараз ми у цього молодого чоловіка і запитаємо анекдот. Чемпіонат світу із гри на гітарі. Сидять великі там Зак Вайлд, із Лед Зепелін, там, ну, серйозні ребята там. І тут виходить один чоловічок, каже, грає там, ну, так красиво, віртуоз. Ну, вони кажуть, ну, не то, ну, нам це не треба, ну, не то. Тут виходить там ще один музикант, теж, ну, і грає, ну, так класика, ну, перебирається, музика лється, ну, всі плачуть, ну, не то, не то. Вийшов там один такий. Пацанчик, ну, вообще, ну, він така, ти, о, хорошо все, а що таке? От то, чоловік каже, усі шукали ноти, шукали, не знайшли, а він оце став і зразу знайшов. От так, хлопці. Буратино отвалилась нога, папа Карло, недолго думая, надо же ногу приделать, и по всем законам взаимозаменяю, если начал искать ногу, ногу не нашел, но нашел колесо, прилепил Буратино колесо и пошло-поехало. А зараз, я сподіваюсь, ми почуємо серйозні жарти. Доброго дня, можна вас на парочку хвилин? Буквально на пару хвилин. Не хочуть спілкуватися з нами, але ще не вечір. Встречаються дві блондинки. Одна говорит, вот нашла в аптеке таблетки, которые повышают интеллект. Вторая говорит, вау, и что, не смогла открыть коробочку. У вас, я бачу, є свої мікрофони, але я вам даю свій. Скажіть нам анекдоти смішні. У нас один. Значить,
про женскую логику. Лежат муж с женой в постели вечером. Он никак на нее не реагирует вообще совершенно. Она в себе там думает, все, он меня не любит, у него там любовница, он меня разлюбил, он меня не хочет. Мысли мужа, он смотрит на потолок, так и думает, интересно, к этому халапками за потолок держится. Заходить до доктора чоловік, а на голові сидить жаба. Доктор питає, чим я вам можу допомогти? А жаба каже, прийміть від мене цього ідіота. Ходімо далі. Ходімо збирати далі. Бачите, як дівчину свою потягнув? Ні? Не пускає її до камер. Гарні дівчата знають гарні анекдоти. Доброго дня, можна вас на пару хвилин? Давайте стоматологічні, оскільки я стоматолог майбутній. О, стоматологів у нас ще не було. Давайте, ви перша. У чоловіка запитую, чого він більше боїться, темноти чи стоматолога. Звичайно, відповідає він темноти. Знаєте чому? Тому що невідомо, скільки там може бути стоматологів. Доброго дня, а можна вас на пару хвилин затримати? Може, дуже, що не можу. Спішу, жіночка, чому будемо її турбувати? Ми знімаємо програму «Полтава сміється» вже не один тиждень, тому створили навіть свій власний хіт-парад фраз-відмовок. Тож, третє місце. Ми не полтавські. Ми збираємо анекдоти. Полтавські. Спасибо. Ні, ми не полтавські, ми приїжджі. Друге місце нашого хіт-параду – це найкоротший у світі анекдот «Колобок повісився». Жінка з гарним намистом. Мабуть, буде гарний анекдот. Колобок повісився. Смішно. Ну, і як завжди, на першому місці нашого найсмішнішого хіт-параду – фраза «Ми спішимо». Ні, ми спішимо. Ой, я спішусь. Можна вас на парочку хвилин? Ні, ми спішимо. Ні, не можна, тому що дуже спішимо. Зібралися два Віктори і вирішили випити. Надоїло їм ходити по різних ресторанах, там дорогих кафе. Думаю, давай поїдемо в село, домашнього поїмо. Пішли вони в село, дивляться, дідусь десь на городі щось робить. І один Віктор каже, дідусь, можна тебе на хвилинку? Дідусь підійшов. Скажи, дідусь, а хата в тебе стара? Ой, стара. Нову хату получиш. Дідусь в шокі. Накрив стіл, все достав з погріба. Сидять, п'ють, випили по першій. Опять Віктор каже, дідусь, а баба в тебе стара? Ой, стара. Нову бабу получиш. Дідусь зрадів, ну далі нікуди. Уже достав ті запаси, які на самий чорний день були. Все достав. П'ють далі, нормально сидять, вже нормально випили. І питає ще раз Віктор, дідусь, а хрін в тебе старий? Старий, внучок, старий. І хрін ти щось получиш. Дівчина в білом, вона, мабуть, знає жарти. Доброго дня, можна вас на пару хвилин? Пост зараз якраз. Скажіть, а можна жінку в пост? Можна, тільки не жирну. Про парикмахера, ваша національність, парикмахер. Все, я пішла на роботу. Ходімо, ходімо, за мною, давай. Втекли. Ну, зібралися битися і Лямуромець, і Д'Артаньян. Д'Артаньян взяв, хрестик нарисував на кольчузі в Лямуромця. А Лямуромець, що це таке? Говорить, я тебе туди вбивати буду, шпагою. І Лямуромець до своїх оруженосців та каже, обсипте його мукою, я його булавою бить буду. Встречаются два президента России и Америки, ну и у них возник спор, в какой стране больше матюкаются, матом используют. Ну, американский говорит, в нашей, а русский говорит, да нет, в нашей. Ну, поехали, да, для эксперимента в Америку. Ну и обычная американская стройка, и там через слово где-то слышится fuck, где-то fuck off. Ну и потом поехали для эксперимента на русскую стройку. Ну и там два парня русских, которые носят цемент на носилках. Нагрузили цемента, ну и один другому говорит,
ли. Ну и ответ. Спасибо. Ну, в тему анекдот про блондинку. Едет блондинка, уже месяц незатонированные стекла на машине подарили. Едет, а у нее друзья спрашивают, почему ты не затонируешь никак свою машину? А не, зачем, я симпатичная. Богатый папа с маленьким сыном на море. Ну, идут по набережной, так, закат такой, никого нет на берегу. И сидит один художник такой за этюдниками и пишет картину. Они смотрят так, и папа говорит, вот смотри, у этого дяди, он плохо учился, поэтому у него нет фотоаппарата. Если ты так будешь учиться, тоже плохо, у тебя тоже не будет. И будешь сидеть и рисовать. Сидят внучок и дедушка. Ну и внучок спрашивает у деда, дед, а правда говорят, что ты в войну 2 самолета сбил? Дед, ну как сбил, не дозаправил. Мальчик спрашивает, дядя, у тебя живот от пива? Он говорит, нет, мальчик, это для пива. Ну, прикольно, на музичну тему виходить конкурс. Виходить скрипаль, одягнений, шикарно, фрак, дорогий інструмент, все при ньому. Почав грати, ну так погано грає, ну нікуди не годиться, ну красавець. Виступив, пішов потихеньку, виходить другий скрипаль. Як бомж одітий, скрипка єлі-єлі, полурозпадається, якийсь зачуханий, немитий, грязний. І ви думаєте, що він зіграв ще гірше. Фух, черговий випуск нашої програми завершується, однак проєкт триває. А це значить, що ви ще маєте шанс отримати холодильник пива від фірми «Полтав пиво», ну і смачний-смачний сюрприз від Глобинського м'ясокомбінату. Тож не втратьте свій шанс.